Добрий день. Я пані Юля, для учнів та колег, для наукових колег Павленко Юлія Єфімівна, доктор філологічних наук. Викладаю літературу не тільки в університеті, а й учням з цією метою, щоб розкрити для них конструктив роль літератури в житті, яка допоможе їм зрозуміти себе, свій внутрішній світ, людину поруч, і вміти працювати в команді, вміти пояснити свій проєкт, ідею, інновації, почуття. Це все підкорюється цінності і креду в моєму житті, а саме нести добро, цінувати життя і любити людину поруч і допомагати їй.